попити кави чи повечеряти в улюбленому закладі. Через 2 місяці карантину українці потроху повертаються до звичного життя. Із 12 травня деякі обмеження послаблюють. Так, тепер кафе і ресторани у Дніпрі запрацюють. Щоправда, за новими правилами. Тож, де можна буде поїсти і чи варто вже зараз бронювати столики, дізнавалась Ольга Михайлова. На вході антисептики, персонал у захисних масках і температурний скринінг для кожного відвідувача. Так, за новими правилами, вже з наступного тижня працюватиме ресторан пана Андрія. Згідно правил Кабміну про послаблення карантинних заходів, наші гості мають їсти виключно з одноразової посуди. Ми маємо закупити антисептики саме для гостей. Ми є співробітники, моя команда, вони і так захищені, у них у всіх є засоби. Індивідуальні засоби дезінфекції, тобто у кожного є свій антисептик, своя маска, свої рукавиці. 2 місяці карантину ресторан працював на доставку. Кур'єрами стали офіціанти та навіть кухарі. Після послаблень тут готуватимуть і на виніс. Аби мені віддали замовлення, я маю виглядати ось так. Захисна маска, рукавички та дотримувати дистанцію мінімум 1,5 метри. Заклад, приміщення буде саме закрите. Коли будуть підходити люди до збирати замовлення, ми відкриваємо заклад, запаковану всі їжі виносимо її, щоб не було ніяких контактів з покупцями. Крім того, із 12 травня мають запрацювати ресторани з літніми терасами. Утім, також за певних умов. Є певний там ряд правил. Ми не можемо розмістити більше 2 людей за один стіл, і між столами має бути відстань 1,5 метри мінімум. В принципі, ми зараз оновлюємо наші літні майданчики, робимо якісь там підготовчі роботи. А ще офіціанти мають бути в масках та рукавичках. Працівникам, а також усім відвідувачам мають проводити температурний скринінг і дезінфікувати столи та стільці після кожного гостя. Замовлення видаватимуть виключно в одноразовій та закритій тарі. Поки пан Андрій готується до відкриття ресторану, на літню терасу вже ціла черга. Столики заброньовані на кілька днів уперед. Ольга Михайлова та Владислав Смичков. Деталі.